Прогноз погоди на 6 серпня – суботу. Схід сонця о 5 годині 37 хвилин, захід – о 20 годині 18 хвилин. Місяць у Діві та Терезах. Йде п'ята місячна доба. За народним календарем 6 серпня вшановується пам'ять священомучеників благовірних князів Бориса та Гліба. Погоду дізнатись нашим пращурам допомагали квіти. Якщо квіти в юна щільно закрились, незабаром буде дощ. А ось якою буде погода 6 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 6 серпня у Миколаєві та області весь день протримується ясна погода, без опадів. Вітер північно-східний – 2,4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 761 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря – 30%. В Миколаєві нічна температура досягне 21 градуси вище нуля, а в день підвищиться до 36 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 18 до 24 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 30-36 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!